Вересень 2016-го майбутніх прикордонників, які навчаються на четвертому курсі, відправляють на західні рубежі України. Там вони допомагатимуть досвідченим колегам боротися з нелегальними мігрантами та контрабандою. Сьогодні нагальна потреба ущільнити прикриття державного кордону. З цією метою ми і висуваємось на державний кордон. А так, керівництво прикордонної академії зустрічає курсантів майже через 2 місяці. Ви є майбутнім Державної прикордонної служби України. І ми пишаємось своєю академією. Уперше в історії курсантів Національної академії Держприкордонслужби у складі резерву залучили до посилення охорони і контролю державних рубежів. Хлопці перебували на кордонах з Угорщиною та Румунією, дівчата – на українсько-польському кордоні. Академія змогла забезпечити резервістами усе західне регіональне управління. Сержант Андрій Бурлик під час посилення перебував на Прикарпатті у Чернівецькому прикордонному загоні. Це було перше таке, що висунення, коли ми самостійно висувалися, коли ми самостійно несли службу, коли ми самостійно ставили накази, самостійно ходили старшими прикордонних нарядів. Отримали, безперечно, дуже великий досвід проходження служби, який знадобиться нам в майбутньому. Вже зовсім скоро буде випуск і вже в лейтенантській формі ми будемо використовувати ці навики, які отримали на посилення. Спочатку на захід відправили тільки четвертокурсників, але пізніше, коли резервісти показали, що можуть ефективно посилити роботу на постах, туди поїхали ще й курсанти третього курсу. Менше ніж за 2 місяці на ділянках кордону, де вони перебували, вдалося затримати 14 мігрантів, які намагалися незаконно перетнути кордон. А ще було виявлено десятки випадків контрабанди підакцизних товарів на загальну суму у 750 тисяч гривень. Особисто я з курсантом затримали контрабанду, 30 ящиків цигарок. Це був досить такий вагомий показник. Курсанти-прикордонники, яким вперше довірили таку місію, переконують, що не розчарувалися в обраній професії. А викладачі радіють, тепер цим студентам простіше буде вчитися. Без класу, без парти, без полігона, без навчальної застави неможливо. Але коли є і це, і ще безпосередньо реальний державний кордон, реальна обстановка на державному кордоні, реальні місця несення служби, це їх дисципліновує, це систематизує їхні знання. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.